Водія вантажівки взяли під варту на 60 діб. Таке рішення ухвалив Київський районний суд Одеси. У прокуратурі підозрюють, що саме кермувальник «Вольво» став винуватцем страшної аварії на трасі Одеса-Овідіополь. Однак чоловік заперечує свою провину. Підозрюваний каже, справжні порушники втекли. Який винуватий, дійсно. Нічого. Там біля заправки три машини, чотири йшло. Я от мігом, три секунди діло. Що там? Ті ушли, які поміху создавали. Вони швидко і чухнули. А це вперед бусика йшов. Или він кому-то обганяв. Там починається, чуть вище, починається двохрядне движення. Он, видно, в эту полосу или на свалку поехал. Короче, я что я буду? Тут 3 секунды дело. Тут надо решать вопрос. Куда что? Я у правого руля быстренько крутанул. Слышу удар. Нагадаю, увечері 29 січня сталося масштабне ДТП на дорозі Одеса-Овідіополь. Біля грибного каналу зіткнулися вантажівка, легковик та маршрутка. В аварії загинули хлопець і дівчина. Вони обидва виявились працівниками поліції. Ще чотирьох людей госпіталізували.